Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. На Гаївському мості в Тернополі водій вантажного автомобіля сьогодні збив висотний обмежувач руху. Через це на годину на цій ділянці дороги перекрили рух. Тернопільські волонтери передали 35 відер вареників та 5 відер голубців для бійців-добровольців на сході України. Їх готували 3 дні. 90 спортсменів 11-13 років беруть участь у чемпіонаті області з вільної боротьби. Вони змагаються у вагових категоріях від 29 до 75 кілограмів. 64 команди змагаються в Тернопільській футзальній лізі сезону 2019-2020 років. Сьогодні перші матчі зіграли 20 команд. На Гаївському мості в Тернополі на перетині вулиць Протасевича та Об'їзній водій вантажного автомобіля сьогодні збив висотний обмежувач руху. Через це на годину на цій ділянці дороги перекрили рух. Більше розповість Богдан Буденчук. Ми знаходимося на Гаївському мості. О 10-й годині автомобіль ГАЗ зніс обмежувач висоти, повідомив майстер будівельних та монтажних робіт Сергій Козак. Зараз рух транспорту відновлено. Висота автомобіля, який може проїхати під висотним обмежувачем руху, до 2,5 метрів, каже майстер будівельних та монтажних робіт Сергій Козак. Він розповів, що сталося сьогодні. Обмежувач автомобіль ГАЗ збив десь буквально в 10-й годині і на годину часу був перекритий рух. Поліція приїхала, перекрила рух. Що далі будете робити з обмежувачем висоти? Ремонтувати і далі ставити. В понеділок він вже повинен стояти. До цього обмежувач на Гаївському мості збивали 6 разів, каже начальник відділу технагляду Тернопільської міськради Олег Вітик. На цих кадрах ви бачите, як 9 серпня водій автомобіля «Газель» в'їхав у висотний обмежувач руху. Така ж аварія на Гаївському мості сталася 17 липня. Тоді конструкцію збив автомобіль рефрижератор «Мерседес». Тоді обмежувач ремонтували представники товариства «Тернопільмостобуд». Коштував ремонт близько 15 тисяч гривень, каже Олег Вітик. Богдан Буденчук, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. Сьогодні наші кореспонденти телефонували до речниці патрульної поліції області Катерини Басалиги. Вона на телефонні дзвінки не відповідає. Директор товариства «Тернопільмостобуд», яке відповідає за обмежувач, Юрій Левкович, на телефонні дзвінки також не відповідає. Ми намагатимемося взяти в них коментар у понеділок. Сьогодні тернопільські волонтери передали 35 8-літрових відер вареників та 5 5-літрових відер голубців для бійців-добровольців на сході України. Їх волонтери громадської організації «Схід та Захід єдині» та парафіянки церкви Йосифата в Тернополі готували 3 дні. З 30 жовтня до 1 листопада, розповіла волонтерка Марія Шестопалка. Також волонтери передали 12 8-літрових відер корейської моркви, закрутки з помідорів, огірків, салати, 3 ящики калачів і мішок цукру, повідомила Марія Шестопалка. Як готували страву для бійців, бачила наша знімальна група. Це перший поверх їдальні церкви священномученика Йосафата. Тут жінки облаштували цех по підготовці продуктів, також тут варять вареники та печуть голубці. Марія Шестопалка 25 років працювала кухаркою. Зараз вона дає поради іншим волонтерам. В даний момент я сьогодні вже своїми дівчатами зробила 20, 40, 60 літр наліплених готових голубців. Зараз вони будуть, вже закладаємо до п'єца. Дівчата роблять вареники. Вареники ми розтягаємо, що там десь до сьогодні до 45 відер. Картоплі заготовки стільки зроблено. Сьогодні ми ще зробили корейську моркву. Морква по-корейськи 20 літр. Відра запаковані. Перепакували тут ці помідори. Люди дали нам огірочки, ми їх переклали в бутилки, щоб менша була вага на автоперевезення. Ми спимо в теплих подушках, в окопах. Зате ми з любов'ю хочемо вам дати смачненьку, щоб ви відчули домашню кухню, домашнє тепло мами. Галина Гичпан містить 2 партію тіста. Ми маємо муки десь 300 кілограм, але тут десь я використала, не знаю, кілограм 5, може 6, 8. Так, 10 яєць, так. І 0,5 олії. 10 яєць, десь пів-літри олії, трошки солі, так на око. І гаряча вода. І гаряча вода. Це 2-й поверх їдальні. Тут 8 жінок роблять вареники. Прийми, о,
Ганна Дудар розповіла, працюватимуть до опівночі. То тягнеться довго, то буває, що якщо багато є роботи, то може бути і до 10-ї, і до 11-ї години вечора. То вже одиниці лишаються до півпершої, як треба навести порядок і помити каструлі. А в основному до 9-ї, часом буває, що до 10-ї години ліпимо вареники. Марія Олійник каже, намісили 30 кілограмів тіста. Хочемо того тісто виробити. Якщо ми виробимо, скільки людей прийде, ми тоді ще домішуємо. Барабольки ми на кілограми не знаємо, але дві каструлі 40-літрових ми наварили. Ту бараболю ми давали, цибулю жарили, трошки капусти відварували і дали трошки жиру, бо то картопля пісна, воно який той вареник буде. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це вже 58-ма відправка волонтерів «Схід та Захід єдині» для бійців російсько-української війни. Інгредієнти збирали волонтери з усієї області. Цього разу більшість доправили з сіл Бучицького та Борщівського районів, розповіла Марія Шестопалка. Зараз, за її словами, волонтерам потрібні смалець, яйця, олія, шкварки, спеції та посуд, в якому можна перевозити страви. З рахунком 2-1 завершився матч між командами «Чайка» з Петропавлівської «Борщагівки» та тернопільською «Нивою», повідомив директор «Ниви» Андрій Тихий. Це 19-й тур чемпіонату України з футболу. Після 18 зіграних матчів команда з Тернополя на другому місці в турнірній таблиці. Наступний матч, за словами Андрія Тихого, «Нива» зіграє вдома 10 листопада з Вінницькою «Нивою». 90 спортсменів 11-13 років беруть участь у чемпіонаті області з вільної боротьби. Вони змагаються у вагових категоріях від 29 до 75 кілограмів. На чемпіонат приїхали 7 команд – 2 тернопільських і 5 зі Збаража, Чорткова, Теребовлі, Борщова та Шумська, повідомив головний суддя змагань Сергій Цимбал. Чемпіонат відбувається в спортивному клубі з вільної боротьби «Галицькі леви» в Тернополі. Детальніше у сюжеті – Богдана Боденчука. Борці змагаються на двох килимах. У поєдинку зійшлися спортсмени у ваговій категорії 29 кілограмів. Вихованець Тернопільської дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Павло Ільницький і Денис Ковальчук із Шумського району. Спортсмени змагаються у двох періодах, які тривають по 2 хвилини. Переміг у поєдинку Павло Ільницький, здобувши 8 балів. Хлопець каже, вільною боротьбою займається 5 років. Вдалося зробити пару гарних проходів. 11-річний Денис Ковальчук розповів, чому програв. Я хотів зробити прийом, як би сказати, мій фірменний, пройти в ножки і тоді накотити. А мене не вийшло, бо він фізично сильніший. У ваговій категорії 38 кілограмів змагаються 12-річний Владислав Хариш зі Збаржа та Артем Кісаус з Борщова. Технічну перемогу здобув борець Владислав Хариш. Не вдалося мінюся, вдалося проходною. Як оцінюєш суперника? Хороший. 4 роки займається вільною боротьбою спортсмен Артем Кісаус. Майже нічого не вдалося, бо я так пробував спочатку ножки прийти, але не вийшло, бо суперник завжди руки тримав. Так контролював руки. Головний суддя змагань Сергій Цимбал каже, що під час цих змагань відбирають спортсменів, які поїдуть на чемпіонат України. Ці змагання являються відбірковими, потім буде створена збірна команда області, яка поїде на чемпіонат України в місто Одеса з 26 по 29 листопада. Змагання триватимуть 2 дні, переможців нагородять завтра. Богдан Боденчук, Марта Журавель, новини на Суспільному, Тернопіль. Сьогодні стартувала Тернопільська футзальна ліга сезону 2019-2020 років. Змагання відбуваються в місцевому спорткомплексі «Політехнік». Перші матчі зіграли 20 команд 4 ліг Тернопільщини, повідомив відповідальний за змагання Едуард Карапетян. На першій грі цього сезону була наша знімальна група. Сезон футзальної ліги розпочався матчем між командами 2-ї ліги «Стрипа» з села Купченці Козівського району та командою «Ларго» з Тернополя. Гра завершилася з рахунком 3-1 на користь команди «Стрипа». Капітан «Стрипи» Тарас Рудик прокоментував гру так. Команда не проста була. Нічого. Тяжко. Ми впорались з цим своїм суперником. Суперник непогано. Підготувався, непогано почали грати, але
ми її зловили на контратаках. Капітан команди «Ларго» Дмитро Філик каже, для перемоги забракло досвіду. Достойний суперник, хлопці більше на досвіді нас переграли, у нас молода команда, тільки зібралась перший сезон. Знаємо, які помилки допустили, але це все виправляється. Думаю, що ми ще з ними зустрінемося в футбольних полях і покажемо, що насправді був кращий. Відповідальний за змагання Едуард Карапетян розповів, участь у чемпіонаті Тернопільської області цього року беруть 64 команди. В першій лізі у нас задіяно 18 команд, в другій лізі 18 команд і в третій лізі теж 18 команд. Вони виявили бажання грати в одне коло з 17 ігор. Команди з першої вищої ліги грають в два кола, теж кількість ігор у них збільшилася. Переможець команд вищої ліги їде на всеукраїнські змагання, якщо буде мати таке бажання. Ми плануємо завершити вищу лігу десь середина березня, бо є умова від Київської федерації футболу України розпочати всеукраїнські змагання десь кінець березня. Ми повинні встигнути до часу визначити тут переможця вищої ліги. Ми цього року прийняли рішення, всі команди грають по 20 хвилин загального часу. Остання хвилина, як в професійному маленькому футболі, теж буде братися чистий час. Правила не змінилися, вимоги стандартні для всіх, це екіпірування, дисциплінарні санкції, поведінка глядачів, поведінка вболівальників, поведінка команд на полі. Все залишилося згідно стандартів правил дисциплінарних правил і правил футболу. Тарас Бурак, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. Як повідомив Едуард Карапетян, завтра відбудуться ще 22 матчі. Команди гратимуть у спорткомплексі «Політехнік» та 26-й школі Тернополя. Це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.